для того, щоб зрозуміти, як формується тариф, з чого він складається, я думаю, для початку потрібно мати розуміння, як працює водоканал, звідки береться вода і куди відводяться стоки. Зараз ми знаходимося на одному з 9 водозаборів, які на балансі водоканалу знаходяться, і де готується вода і подається в місто в мережу. Це машинний зал, де вже приготована вода із резервуарів чистої води, подається в мережу, і після того вже її отримують наші абоненти. В місті Мукачеві вся вода подається з підземних свердловин. На 9 водозаборах у нас розміщено біля 90 свердловин. Ці свердловини від 40 до 120 метрів глибиною. Із свердловин вода качається глибинними насосами, подається у резервуар. Потім в резервуарі вода хлорується і вже готова вода подається в машинному залі, в мережу і після того вже розходиться по розподільчих мережах. Мережа каналізації міста складається з 10 КНС-ок. Воно це вони розміщені локально по різним районам. І фактично вся каналізація самоплинно стікається в КНС-ку. Після того насосами в КНС-і ця стоки всі перекачуються на іншу КНС-ку. На інша КНС-ка приймає стоки попередньої КНС-ки, отримує стоки із того району, де воно розміщення, і перекачує інші. І фактично ціле місто покрито системою каналізації і КНС-ок, які перекачують стоки. І ці всі стоки фактично в кінці сходяться до нас на очисні споруди, які розміщені в довідкові. От зараз ми знаходимося на другій КНС, яка фактично є найбільшою в місті. І фактично вона приймає стоки з цілого Мукачева, крім Росвигова. Тобто з усіх КНС-ок доходять стоки сюди. Тут найбільші у нас найпотужніше обладнання насосне, найбільші діаметри труб. В цьому році ми встановили на цій КНС-і новий потужний двигун, який перекачує стоки. Цей двигун, по-перше, нам дає стабільну роботу, тому що коли зупиняється на КНС-і двигун, це проблема. Якщо зупиняється на водозаборі двигун, просто перестає текти вода в кранах. Якщо зупиниться двигун на КНС-і, ну просто це може бути екологічна катастрофа, тому що тут все затопить, якщо він не буде встигати перекачати. Ми зараз замінили новий двигун на цій КНС-і. Він, по-перше, дає нам стабільну роботу без аварійних режимів. І, по-друге, він сучасний, він при тій самій кількості перекачки стоків, які були раніше, але споживає набагато менше електроенергії. Фактично зараз тут є один новий робочий, один старий резервний, але мали б бути більше. Ну, тут у нас знаходяться наші очисні споруди. Із усіх КНС-ок міста всі стоки стікаються саме сюди. Спочатку стоки попадають в пісковловлювачі. Пісковловлювачі очищають стоки від піска, від іншого сміття великогабаритного. Після чого стоки попадають в аеротенки. В аеротенках проходить біологічне очищення так званими бактеріями спеціальними. Вони очищають всю біологію із стоків. Для того, щоб ці бактерії функціонували і жили, потрібно для них кисень. Саме тому, як ви бачите, в аеротенках постійно бурлить вода. Туди подається кисень по вітродувку із машинного зала прямо в аеротенку. Після аеротенків стоки попадають в вторинні відстійники, де вода доочищається і фактично, як ви бачите, вже чистенька вода скидається в річку. Як ви побачили коротко роботу водоканала наочно, фактично кожен наш об'єкт, кожен наш водозабір чи кожна наша каналізаційна станція потребує потужного електричного електрообладнання промислового. Насоси у нас досить потужні, тому споживання електроенергії, напевно, одне з найбільших в Мукачеві, ми є найбільшим споживачем. Тариф – це умовно всі наші витрати, які ми здійснюємо під час здійснення нашої, ну, які ми несемо під час здійснення нашої діяльності. Ці наші витрати поділені на кількість реалізованої води. Тобто, умовно, так у нас виходить вартість одного кубічного метра. Тобто від нас не залежить ті витрати, які ми несемо. Ми повинні купляти бензин, ми повинні платити за електроенергію, ми повинні сплачувати податки, ми повинні сплачувати людям заробітну плату. От ці всі сукупні витрати, які ми несемо, діляться на кількість тої води, яку ми доставляємо до наших споживачів, і в результаті виходить куб води. Ну, дивіться, у нас є зараз тариф 59 гривень, умовно, заокруглимо. З цього тарифу ми відразу повинні сплатити 20% ПДВ. Залишається у нас 49 гривень. Це з одного куба ті гроші, які фактично ми можемо використовувати для інших наших витрат. Значить, із цих 49 гривень ми повинні, значить, 22 гривня сплатити за електро
енергію. Біля 17 гривень ми повинні сплатити за заробітну плату. Біля 5 гривень – це податки. І лишається у нас 5 гривень – це бензин, обеззараження, ремонти та інші основні потреби, які нам потрібно забезпечити. Якщо ми беремо старий тариф – 28 гривень, який був до 1 лютого, також з нього ми повинні сплатити відразу 20% ПДВ. Залишається у нас біля 23 гривень. Ми сплачуємо електроенергію. Це фактично розраховано ті витрати і ті ціни, на, якщо говорити актуалізовані, скільки фактично зараз все коштує. Якщо ми сплачуємо по старому тарифу електроенергію, у нас не залишається, як бачите, нічого. Маємо програму підтримки водоканалу. За бюджетні кошти нам будуть в цьому році допомагати закуповувати, знову ж таки, сучасне обладнання, щоб ми замінювали наші основні засоби. Тобто тариф включає лише фактичну собівартість тої послуги, яку ми здійснюємо, без додаткових прибутків, інвестиційних складової, чи без врахування майбутнього подорожчання тої ж самої електроенергії, бензину, чи інших податкових там навантажень. Ну, умовно, зараз, на даний момент, тариф розрахований таким чином, щоб ми могли працювати в нуль і не просити кошти із бюджету на покриття наших збитків на ту ж саму електроенергію чи не податки. Чому саме в Мукачеві тариф зріс зразу так різко у два рази? Ну, по-перше, наш тариф не переглядався з 2020 року. Він був, цей попередній тариф, прийнятий в лютому 2020 року. Навіть на той час, коли він приймався, він вже був прийнятий фактично збитковий, навіть в той час, коли він приймався. Дуже багато відбулось змін і в цінах, і в роботі. І з-за того вийшло, що великий такий скачок. Якби він переглядався кожен рік планомірно, то, напевно, б наші абоненти не так відчули цей скачок, тому що він не був такий різким. Але не дивлячись на, як ви самі бачите, скрутне матеріальне становище і фінансовий стан, намагаємось, виходячи з тих можливостей фінансових, які в нас є, з тих можливостей людських, там, технологічних, які ми маємо, робити щось, покращувати, щось замінювати. От ми своїми силами, наприклад, старі свердловини, які завжди, в принципі, в більшості були по місту підземними, ми зараз їх приводимо до ладу, будуємо надбудови, встановлюємо, знову ж таки, по можливості. Це не так швидко, як мені хотілося, але з того, що ми маємо, ми це робимо. Встановлюємо нові насосне обладнання, міняємо труби, встановлюємо нові шафи управління, переходимо повністю на, так би мовити, смарт-системи, тому що старі насоси працювали собі просто включені в живлення, вони просто собі працюють. Зараз ми всі насоси стараємося, якщо встановлюємо, то лише із шафами управління електронними, які фактично вичисляють багато показників і задають насосу команду працювати так, як потрібно саме на даний момент. Крім того, багато по місту робимо зараз заміну мереж. Ми вже якби відійшли від того і практики, що десь, якщо якийсь є виток, просто пішли там, залатили виток і закопали назад. Стараємося зараз уже капітально відрізками, там, чи цілу вулицю, чи частину вулиці просто повністю старі мережі забираємо, встановлюємо абсолютно нові мережі, нові випуски і вводи до людей. І так поступово, планомірно будемо рухатись в цьому році, тому що на цей рік нам також маємо дуже багато грандіозних планів по цілому місту, по замінам мереж водопровідних і каналізаційних.